Українці, українки, з глибоким сумом дізнався про смерть її величності королеви Єлизавети ІІ. Важка втрата для усієї Європи, для світу. Від імені усього українського народу висловлюю співчуття королівській родині, усій Великій Британії та країнам співдружності націй. Наші думки і молитви з вами. Сьогодні з візитом у Києві був держсекретар США Ентоні Блінкен. Ми провели з ним дуже корисні для обох наших країн переговори, бо робимо спільну справу, захищаючи свободу. Я подякував держсекретарю за його особливу роль в допомозі нам, президенту Байдену за рішуче і результативне лідерство, Конгресу Сполучених Штатів за незмінну двопартійну і двопалатну підтримку і кожному американцю за щире розуміння нашої боротьби. Маємо рішення президента Байдена щодо нового пакету оборонної допомоги обсягом 675 мільйонів доларів. Оголошено і про те, що Україна отримує більше мільярда доларів із загального пакету підтримки європейських демократій. Кожен з таких кроків наших партнерів реально відображається у міцності нашої держави і усієї Європи у захисті від російського терору. Спектр тем на переговорах з паном держсекретарем був, як завжди, широким. Обговорили політичну співпрацю, нашу взаємодію у фінансовій площині. Макроекономічна підтримка зараз так само важлива, як підтримка зброєю і боєприпасами. Звичайно, приділили увагу Fast Recovery Plan і загалом відбудові України після російських ударів. Я порушив питання офіційного визнання Росії державою терористом. Юридична реальність має завжди відповідати фактичній реальності, а це факт, що Росія стала найбільшим джерелом тероризму у світі. Можна обирати той чи інший формат процедур, ту чи іншу формулу юридичного тиску проти Росії за терор, але світ має отримати однозначний сигнал, що російському терору не буде прощення. Продовжує налагоджувати нові зв'язки для України. Провів розмову з новообраним президентом Кенії, першу в історії відносин між нашими державами. Привітав з перемогою на виборах. Домовились посилювати співпрацю. Говорили і про подолання продовольчої кризи. Робимо все для цього. Тільки за сьогодні з наших портів вийшло 4 судна з агропродукцією для азійських країн. Цими годинами на розвантаження до порту Судана заходять більше 65 тисяч тонн продовольчої пшениці. Вчора вийшов балкер з пшеницею для Кенії – більше 50 тисяч тонн. Зараз в Одесі завантажується судно для Лівану і Лівії. У порту Південний чекає на завантаження судно, яке прямуватиме в Індію. Тобто географія українського аграрного експорту морем дуже широка. Буквально кожен день роботи зернової експортної ініціативи спростовує російську брехню щодо неї. Україна постачає агропродукцію споживачам з різних континентів, і саме наше постачання гарантує продовольчу безпеку на глобальному рівні. Провів сьогодні нове засідання ставки Верховного головнокомандувача, передусім щодо наших активних дій на передовій. В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом, з 1 вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями. Заслухали сьогодні на ставці доповіді командувачів оперативних напрямків. Є певні рішення. Ставка продовжить працювати у форматі таких доволі частих засідань і нарад, щоб наші командири на місцях мали повну підтримку на всіх рівнях. І щоб Збройні сили нашої держави, розвідка, увесь сектор оборони та безпеки отримували всі необхідні ресурси. Всі необхідні матеріальні, політичні, інформаційні, дипломатичні і будь-які інші засоби для ефективної оборони України і вигнання окупантів. Уся державна діяльність зосереджена на потребах фронту і захисту наших людей. Я вдячний усім українським воїнам, усім, хто виборює свободу для нашого народу і на півдні, і на сході, і в боях на фронті, і тим, хто робить свій внесок у нашу перемогу відповідними операціями в тилу ворога. Звільнення нашої землі – це заслуга усіх, хто чітко і вчасно виконує загальний оборонний задум.
А особливо хочу подякувати сьогодні бійцям 115-ї окремої бригади тероборони оперативного командування «Північ», які відзначились хоробрістю, потрібними Україні результатами в боях у лютому, у березні, коли зупиняли просування ворога, які і зараз продовжують захищати нашу державу на північному напрямку. Також вдячний бійцям 117-ї окремої бригади тероборони, які діють на напрямку Суджа-Суми, і 1-й танковій бригаді, яка міцно тримає позиції на напрямку Гомель-Городня. Пам'ятаємо про усі загрози. Дякуємо усім нашим героям. Хочу ще раз закликати тих, хто інформує суспільство, хто коментує воєнну ситуацію. Будь ласка, аналізуйте повну картину. Висловлюйте вдячність і підтримку усім нашим оборонцям. Не забувайте ні про кого із них. Вічна слава усім, хто став на захист України. Вічна слава нашому незламному народу. Україна є і буде вільною. Слава Україні!